дуже подобається їх писати, тому що вони всі-всі різні. І так, нумерую для того, щоб колись взяти в руки свою тисячну рибку, і це буде великим святом. Любов Паранюк – патріотка рідного краю. Популяризує таврійський розпис та активно працює над створенням нового бренду Миколаївської області. Вона зростала біля моря, але свою любов до народного мистецтва пов'язує з Івано-Франківщиною. Самі розумієте, народитися в Косові – це з корнями вже вібрати в себе оце мистецтво. І мені завжди було цікаво щось робити руками. Ще в дитячому садочку сказала, що я хочу бути художником. І далі була художня школа, училище, університет. Майстриня володіє 6 народними розписами. Про існування Таврійського дізналася у студентські роки з книги «Стежки до лиману». Ці книжечки є просто одна сторінка, яка, можна сказати, перевернула все моє бачення і життя. І взагалі просто я закохалась в Таврійський розпис. У виданні є перекази та легенди причорноморського краю, які авторка записувала з уст старожилів. На Кімбурн колись дуже давно приплив човник, в якому сидів старенький дідусь, накритий білими вітрилами. Його звали Миколай. І він остався жити на Кімбурні, він був дуже добрий, він допомагав людям. І тому його назвали святим. Бажання ілюструвати твори 5 років тому підштовхнуло жінку почати глибоко вивчати таврійський розпис. Дуже часто під оцими мазочками схована така кодована інформація. Це не просто для прикраси, це може бути якісь сакральні символи, які просто до нас не всі, для нас не зрозуміли. Достеменно невідомо, коли він виник. Заговорили про Таврійку лише в 50-х роках минулого століття. Першою, хто написала про існування розпису, була письменниця та журналістка Євгенія Бондаренко. Причорноморський – особливий своєю кольоровою гамою. Були синьки, які вони в різних пропорціях змішували з вапном, і тому були багато різних відтінків синього, блакитного. До того ж жовта, червона глина, які також змішували з вапном. Найчастіше майстри зображали сіть матулу-годувальницю, маяки, чоловіків-рибалок, жінок-берегінь, лебедів і розу вітрів. Це ручки-берегіння на всі сторони світу, які тримають вогонь. Всі повинні повертатися додому. Раніше для розпису Любов купувала керамічні вироби різних майстрів. Тепер освоїла гончарний круг. Мені просто дуже допомагають багато людей, моїх колег, які цікавляться, які вивчають і вже наслідують мене. Для мене, як для педагога, це дуже радісно. До народної творчості залучає і вихованців Куцурубської мистецької школи. Окрім картин, діти розписують магнітики, тарілки. Сама ж Любов нещодавно в таврійському стилі прикрасила кабінет очільника туризму Миколаївської області. Тепер мріє оздобити будинок. Я б хотіла, щоб це була хатка, можливо, навіть таким більш старовинному стилі. Мода дуже швидко проходить, а мені би хотілося, щоб він жив надалі, щоб він радував людей, щоб це була така перлинка нашої Миколаївської області, яка радувала би всіх навколо і нас також.